Доброго дня! Як на півночі Сумщини допомагають українській армії? Про це ми будемо говорити з гостями студії. Представником волонтерської організації «Народний тил» Вадимом Бондаренком, заступником командира з виховної роботи військової частини 3022 Андрієм Оникієнком. Добрий день. І заступником генерального директора одного з підприємств міста Ларисою Якубенко. Добрий день. Вітаю вас усіх у нашій студії. Отож, як виникла ця ідея організувати допомогу бійцям? Які були головні проблеми під час налагодження комунікації між різними волонтерами, просто небайдужими громадянами, які хотіли долучитися? Ну і, звісно, самими військовими, так би мовити, зворотній зв'язок. Будь ласка, хто почне? Наверно, спочну я. Річ у тому, що на нашому підприємстві дуже велика частина людей – це чоловіки. І коли пішла перша мобілізація, згідно закону про мобілізацію, то наші чоловіки були призвані до армії. І виникло дуже багато питань, як їх екіпірувати, як їх модерувати, які потреби є в армії. І спочатку наше підприємство тільки допомагало своїм працівникам, які в нас працювали. І це була і форма, це були спальні мішки, каремати, і інші речі, берці. Но потім стало з'являтися все більше і більше наших чоловіків в армію мобілізованих. На даний час з нашого підприємства мобілізовані майже 10% чоловіків. І ми зіткнулися з проблемою, коли ми не завжди могли купити те, що треба. І взагалі-то ми не знали, що саме треба, якої якості. І те ми покупаємо, придбаємо чи не те. І ми зв'язалися з військовою частиною з питанням, де брати ці речі. І саме наша військова частина 3022, яка належить до Національної гвардії, вона підказала нам звернутися до Народного тилу. І таким чином виникла комунікація між військовою частиною, волонтерською організацією «Народний тил» і нашим підприємством «Фармхім». І ця співпраця стала набувати обертів, і вона вийшла на зовсім інший, скажімо так, рівень взаємодії між нами та військовими. Я Вадим Бондаренко, представитель «Народного тила» і воєнослужащий часті 322. Ну, в свою очередь я хочу добавить, что прежде чем наша коммуникация с вами произошла, я уроженец города Шостки, уже некоторое время проживаю в городе Киеве, достаточно долго. И когда в нашей стране вот случилась ситуация, которую мы сейчас имеем, так как я родился в городе Шостка и достаточно долго времени там проживал, соответственно, там я решил помочь именно нашей части. 3022, вот, и во вторую волну мобилизации был призван, и до сих пор сейчас я помогаю. То есть, конечно, мы сталкиваемся с большими трудностями, да, то есть, и недостаток информационный прежде всего. Есть куча возможностей и большое количество людей, которые хотят помочь, но не имеют информации, к кому обращаться по этому поводу. И есть проблема обратно-таки с выбором и с правильным выбором экипировки, которая идет в зону АТО и не может быть плохой и некачественной. То есть, ну, это прежде всего растратный ресурсный материал, который тратится, и он должен тратиться правильно. Прежде всего, потому что это народные деньги, это не деньги ведомств, это то, что люди дают сами. И как волонтерская организация мы обязаны их тратить именно по правильному назначению. Андрію, додасте? Так, я хочу звернути свою увагу, вашу увагу на те, що на даному етапі система матеріально-технічного забезпечення Національної гвардії модернізується, але умови, скажімо, бойових дій не дають часу на відволікання. Системи, які діють на даний час в Національній гвардії щодо забезпечення особового складу всім необхідним, дещо відстають від сьогодення. Ми на даний час не маємо можливості закупати такі, скажімо так, з одного боку дрібні речі, з другого боку дуже важливі це такі, як очки проти осколкові та куль, каремати, спальні мішки та те інше, до чого наша сучасна армія не була підготовлена вже до певний період часу. І сьогодні конче необхідно деякі питання, які
на даний час ефективно можна виконувати, на жаль, тільки за допомогою спонсора або волонтерів. Це за допомогою цих людей, цих, скажімо, організацій, ми на зараз можемо доукомплектовувати наших бійців тими речами, які зараз дуже ефективні під час виконання службового обов'язку. Тобто, дійсно, це дуже важливий аспект, що є, скажімо, постійно ця інформація, що потрібно самим військовим, нашим бійцям, оскільки почалися холоди, насувається зима, і зрозуміло, що це зараз найважливіше, щоб вони були всім забезпечені, зігріті і отримали саме ту продукцію, там, те екіпірування, яке їм необхідне в даний момент. Так, ми підтримуємо тісний зв'язок з місцевими органами самоврядування, як нашого району, так і Кирилівського району. Також нам допомагають і депутати, один із депутатів Шостинського району, і підприємці, діти, школи, які роблять без від чистого серця, приносять до нас частину ті речі, які дуже необхідні зараз нашим бійцям. Але ж я хочу наголосити на тому, що військовослужбовці у нас забезпечені згідно норм положеності, які існують на даний час в Україні. Те, що необхідно бійцю, те, що з ньому положено, він все отримає. Але ж є такі речі, які ми не можемо закупити, придбати, або щоб нам його забезпечили централізовано. За цими речами ми звертаємося до волонтерів. Вадиме, от ваша оцінка, як, скажімо, проходить підготовка наших бійців до зими, влада звітує, що все відбувається за планом. А самі військові налаштовані далеко не так оптимістично. От яка ваша думка? Ну, к сожалению, да. Обеспечение является именно в той мере, в какой она прописана нормами. А нормы мы имеем еще станом на постраданский союз. То есть нормы не соответствуют действительности, нормы не соответствуют той войне, которая проходит сейчас. Они гораздо ниже, чем натовские. И обеспечение происходит в полной мере, но оно недостаточно на данном этапе. То есть, возможно, оно происходит в полной мере, но оно недостаточно и не соответствует тем требованиям, которые нам сейчас ставит время, и тем требованиям, которым сейчас ставит нам эта война. Ну, Костя, от, наприклад, ми екіпірували нашого працівника, який зараз знаходиться в прикордонних військах. Ось, так йому потрібно було все, навіть до лихтарика. Ось, і лихтарик, ну, коштує там 25-30 гривень, скажімо так, але ж даже оцих дрібниць не прописано у цих документах Міністерства оборони для екіпірування наших всіх бійців. А крім того, навіть та форма. Ось ми їхали до вас на ефір, до мене зателефонувала мама одного з хлопців, яка мешкає у селищному населеному пункті Вороніж, це під Шосткою, Шосткінський район. І хлопець вже декілька місяців знаходиться в зоні АТО. Їм видали одну форму, але ж ми всі розуміємо, коли йде бой, коли вони там закопуються в землю, в цих бліндажах, ну, в умовах не таких ненормальних, то цієї однієї форми просто мало. Вона дуже швидко приходить у якийсь там непотріб. І от ми до вас їдемо, телефонує мама і каже, допоможіть мені знайти спонсора, хто мені цю форму хлопцю купить. Я говорю, він де зараз? Його відпустили на відпустку, бо їх там накрили. Ми вже з такими термінами спілкуємося з батьками. І поки він тут, йому треба ще одна форма. Тобто нормативи нормативами, а життя – це зовсім інша річ. І життя сьогодні диктує зовсім інші умови і зовсім інші потреби. Ну так, і головне, як вперше в таких умовах перезимують наші військові, бо цього ще не було. І це зараз найважливіша проблема. І дійсно якийсь виходить парадокс. Верховна Рада дружно голосує виділити чергові мільярди на армію. І в той же час, щоб забезпечити бійця, це все роблять просто громадяни, волонтери своїми силами. Тобто куди діваються державні гроші, дуже немаленькі, взагалі не зрозуміло. От ви згадували, що люди дуже активно відгукуються, допомагають. От прийнято вважати, що Шостка, загалом північні райони, вони більш проросійські налаштовані, ніж решта Сумщини. От цей стереотип, наскільки він зараз відповідає
відповідає дійсності, от оце патріотичне піднесення, яке охопило Україну, наскільки воно поширилося на Шосткинців? Ну, дійсно, в ваших словах є правда. Північ Сумщини, області, не тільки Шостка, Шосткинський район, є ще Ямпільський, є ще Середньобудський район, який традиційно підтримує проросійські настрої. І Шостка не виключення, є, дійсно, є проросійські настрої. Але сказати, що це вся Шостка, що це всі мешканці Шосткинщини, такого сказати не можна. Я особисто знаю дуже багато підприємців, людей дуже самодостатніх, які тим не менше допомагають дуже суттєво армії. І причому вони це роблять без піару. Вони просто навіть нікому не кажуть, як вони допомагають. Вони допомагають не тільки грошима, не тільки придбанням якихось необхідних речей, а ще й допомагають в лікуванні наших поранених хлопців, які знаходяться у шпиталях. І насправді таких людей дуже багато. Я б в іншому ракурсі побачила цю проблему. На сьогодні, якщо у інших містах, навіть у тих же Сумах, є приклади координації дій волонтерського руху, то в Шості на сьогоднішній день такої координації, такої системи немає. Тобто є окремі підприємці, є окремі мешканці, які намагаються допомагати і створюють цю комунікацію між військовою частиною і між собою, і волонтерським рухом київським, скажімо так. Але якоїсь гарної, ефективної діючої системи саме долученням військомату, чиновників, якісь там більш широкого кола людей, от такої комунікації, такої системи зараз немає. І якщо це буде здійснено, якщо це буде якийсь такий осередок, центр, ну навіть у Шості, який буде вокруг себе об'єднувати всі інші населені пункти, які на півночі Сумщини, то ця комунікація, ця робота, ефективність цього буде набагато краще, набагато більше і набагато ефективніше, скажімо так, зможе бути та допомога адресна саме. Ось. А люди ще, второй аспект саме ж цієї проблеми, що люди дуже не вірять чиновникам сьогодні, дуже не вірять якимсь там представникам влади Києва. Вони кажуть, що ми не знаємо, чи підуть наші деньги, гроші за призначенням. Ось. Ми готові допомагати дуже адресно. От покажіть нам людину, і ми цій людини придбаємо те, що треба. І ось на нашому підприємстві, окрім того, що ми підприємство централізоване, виділяємо кошти на допомогу армії, а в наш колектив нашого заводу «Фармхім» перераховував вже двічі одноденний заробіток саме для створення такого фонду. Ну, люди кажуть сьогодні наші, що ми будемо допомагати цим хлопцям, нашим, які сьогодні мобілізовані. Ось. Тобто є ще така проблема довіри. Проблема довіри до тих, хто збирає ці кошти, як вони витрачаються. Ось саме чому ми сьогодні не хочемо передавати гроші комусь, а ми хочемо, щоб за наші кошти придбавалося те, що потрібно нашій військової частини. Дозвольте доповню. Підтвердження сказаного, я можу сказати, що ми зараз йдемо на шлях всю допомогу, яку ми отримуємо від громадян, від організацій, особисто командир частини, я... Ми вручаємо всі товари на плацу перед особовим складом в присутності преси, тобто люди бачать, куди вони дають гроші, і ми потім перед цими людьми звітуємо тими фотоматеріалами, які вже приходять безпосередньо з зони АТО. Ми особисто їздили з Вадимом, і всі ті речі, які нам передали громадяни міста, відвезли нашим солдатам, все роздали, скажімо так, відчиталися, і потім прийшли і людям сказали, ось бачите, ваші гроші ми не поклали в карман, ми ваші речі не розтягнули по домівкам, ми все віднесли до адресатів. Також на питання, яке ви задали щодо Шостки, настрою, на даний час більш того потрібно робити не тільки волонтерський рух, а і в Шостці громадяни вже, можна сказати, то, що пробуджуються, але більш проукраїнське настроєне місто становиться за останнім часом. Но для цього потрібно, щоб адміністрація, як і міста, так і області, людям провела більш роз'яснювальну роботу, інформаційно, більш інформації людям подавати достовірне, вірне і ту, яку необхідно, яку хочуть чути люди, а не ту інформацію, яку вони отримують від пліток, від проросійських налаштованих. Також потрібно брати до уваги те, що місто Шостка прикордонне місто, і зараз
дуже багато зв'язків поміж нашими жителями Шоски і росіянами. Тобто вони інформацію дуже багато отримують із-за кордону, яка, на жаль, дуже негативно впливає на настрої шостинців, СБУ-ців і так далі. Тому не можна казати, що Шоска, Ямполь – це якісь там проросійські сепаратисти. Просто люди знаходяться між двома силами інформаційними, і їм дуже важко зорієнтуватися в сьогоденні, що правда, що неправда, що біле, що чорне. Тому як органами державної влади, як конче необхідно зараз більше приділяти цьому питанню уваги. Костя, я можу ще дорікнути журналістської братії Сум саме, бо журналісти Сумщини мало приділяють уваги півночі області, сподіваючись, що там якось саме кудись вирулять. Не вирулять. Якщо не будете казати, що робиться у тому на півночі Сумщини, ось, то дійсно люди не отримують інформації. Особливо у ці Ямпільські, Середонобудські райони. Ми знаємо, що тоді обласне державне телебачення не дістає. Зона УТ-1 та інших українських каналів – це зона невпевненого прийому, бо там традиційно була велика присутність передавачів російськомовних, і люди там звикли слухати російську пропаганду. То від журналістської спільноти області теж залежить, які будуть настрої в нашому регіоні. Вадим, от ви згодні, що є дійсно ці проблеми і труднощі з координацією між волонтерами, і нестача інформації, недовіра людей до влади, і от готовність, скажімо, допомагати лише конкретним людям, землякам, тих, кого вони знають, а не, так би мовити, в принципі, військовим. Так, це, мабуть, сьогодні найбільша проблема – відсутствие комунікації. Тобто, це іменно, наверное, бич всего этого движения, потому что люди согласны, обратно таки повторюсь, люди согласны, люди готовы, но люди не знают куда. Прежде всего, я считаю, что нужно объединить все усилия, да, усилия прессы, усилия масс-медиа, и правильно подать информацию людям. То есть именно правильная подача – это уже 50% успеха. И если сплотиться и скоординировать движение, я думаю, это в разы увеличит эффективность работы волонтерских движений, прежде всего, и эффективно, соответственно, увеличит работу служб там, местных, да, служб местного самоуправления. И, соответственно, если мы приложимся, то, я думаю, наша армия эффективнее начнет воевать намного, потому что будет и вовремя поставлено оборудование, вовремя поставлена экипировка. Вот мы говорили сегодня по поводу экипировки, я приведу вам буквальный пример. Есть вещи, которые не предусмотрены нормами, я вернусь обратно к этому. Да, вот у меня вот есть к вам буквальный пример. Вот это вот очки, которые осколком зацеплены, вот вы видите, да, то есть они не предусмотрены нормами обеспечения, но тем не менее, как вы видите, они находятся, вот это вот осколочное. Зберегли чи життя. Так, да, зберегли чи є життя. Людина могла остатися просто без ока. Або й загинути. Або загинути. Вот. То есть, конечно же, отсутствие коммуникации – это, наверное, самая основная проблема сейчас. Ну, еще и такой момент. Вот, когда нам нужно было экипировать срочно нашего бойца, мы не знали, где взять эти баллистические очки и наколенники, и баллистические перчатки. Но первое, что мне пришло в голову, обратиться сначала в военкомат, чтобы они помогли вот, связать меня с теми людьми, кто может сделать такую поставку и быструю. Как оказалось, на сегодняшний день военкомат вообще не имеет никаких данных, никаких сведений, никакого общего списка систематизировано, где и что могут приобрести те, кто хочет помочь армии. Ну, нас выручила снова же воинская часть, которая нам одолжила для нашего бойца необходимую экипировку. И он у нас, вот нам его нужно было одеть за полтора дня. Это тот срок, который ему дали для того, чтобы он съездил домой, вот, побыл в семье и уехал дальше в зону АТО. За полтора дня мы вынуждены были вот лихорадочно искать эти вещи. Поэтому мне тоже не всегда понятно, почему военкоматы только занимаются вот призывом, но не поддерживают эту коммуникацию между теми людьми, кто хочет помочь, теми, кто может обеспечить, купить, продать эти вещи, и теми, кому они нужны. Наприкінці серпня в Шостці було обстріляно військкомат. Підірвано автомобілі біля міліції, резонансний інцидент прогримів на всю Україну, відкрито кримінальне провадження за статтею «теракт». І от звучали заяви від того ж мера, що зловмисники хотіли
порушити роботу оборонних підприємств, що, можливо, посіяти паніку, таку задачу перед собою ставили. От як ви вважаєте, влада, жителі міста, району зможуть присікти, зупинити якусь спробу розгорнути діяльність диверсантів, сепаратистів на своїй території? Ну, з свого боку, з боку військової частини, військова частина готова і може дати відсіч всім сепаратистським і проросійським настроям, які, може, там будуть, або, може, хтось там тішить своїми думкою, що військова частина Національної гвардії України готова захищати наше місто. Вадим, як ви вважаєте, немає загрози, умовно кажучи, якої-небудь ШНР? Загроза є завжди, але ми розуміємо, що ефективність роботи, там, допустим, сил местного самоуправления и зависит, то есть эта загроза уменьшается равнопропорционально, да, правильной работе сил местного самоуправления. Я так считаю, что обратно таки повторюсь, да, правильная подача, правильная пропаганда, не пропаганда, а правильное высветливание событий, то есть открывает глаза. Мы имеем буквальные примеры россиян, которые приезжают к нам в город, да, и говорят: «Боже, что у вас здесь происходит?» А на самом деле нам рассказывают, что там у вас совершенно все по-другому, вот. А приезжая сюда, говорят: «Мы этого просто не видим». Вот. То есть это правильная подача информации, да, и вовремя. Главное — вовремя подача информации. То есть это в разы уменьшает угрозу создания, как вы говорите, ШНР, да. Ну, а я считаю, что угроза все-таки существует, поскольку я помню, как на митингах в начале весны, когда ситуация вокруг Крыма развивалась, и на митингах в поддержку Украины и против аннексии Крыма стояла пятая колонна в центре города и дружно скандировала: «Россия, Россия, Россия», причем скандировала угрожающий, вид у них тоже был достаточно немирный. И тогда никто не смог пресечь вот такие вот проявления. То есть все наблюдали со стороны, и местная власть, и милиция, вот, и ждали, чем это все закончится. А кроме того, насколько я владею информацией, в Шостке так остался и в зародышевом состоянии проект по батальону территориальной обороны. Его пытались создать, но я его в наличии на сегодняшний день не вижу. И даже если те люди, которые хотели войти в состав этого батальона, я знаю просто таких сотрудников завода, которые высказали желание стать бойцами батальона территориальной обороны, то, ну, представим виртуальную ситуацию. Вот завтра война, да, у нас, а если завтра война, то даже эти люди, которые бы хотели защищать свой город, между ними тоже не налажена коммуникация. То есть как это должно происходить? Кто должен кому звонить? Где пункт сбора? Где они должны получать какое-то, не знаю, оружие, обмундирование, еще что-то. А вообще, до этого, где они проходили какое-то, как военный термин, слаживание, да, есть? Вот. Сколачивание. Сколачивание, не знаю, как это правильно сказать. Вот, слаживание, сколачивание. Где это все было? Этого не было. Вот. Поэтому, наверное, кроме нашей воинской части, вот, ну, может быть, какие-то там активисты еще, одиночки, партизаны-подпольщики. Вот. А все остальное, в общем-то, я не вижу тоже системы этой работы. Як уже згадувалося, Сумщина і Шосткинщина, зокрема, це прикордонний регіон, і це не менш важливо тих, хто захищає цю лінію, ніж ті, хто захищає Україну на Донбасі. А прикордонникам допомагаєте? Задача Національної гвардії є допомога прикордонним, Державної служби прикордонників, забезпечення державного кордону. Якщо необхідно, якщо буде така необхідність, ми зможемо їм допомогти. Але ж наша частина займається вузьконаправлена задача охорони важливих державних об'єктів, які розміщені на території Сумської області. Також наша частина приймає участь у забезпеченні територіальної оборони, охороняє важливі державні об'єкти як в Сумах, як і в інших районах Сумщини. Прямої задачі військової частини щодо охорони державного кордону у нас немає.
І от уже згадувалося, що потужний дуже волонтерський рух у Сумах, і от як ви сказали, що там краща координація. От коротко такий підсумок. Чи є спроби якісь, можливо, налагодити співпрацю вже на такому обласному рівні? Ну, ми сьогодні зустрілися у прес-клубі «Реформ» саме з представниками волонтерського руху Сумщини і обмінялися координатами. Так що я думаю, що це такі перші кроки, які можуть потім розвинутися в якусь іншу, більш плідну співпрацю. Со своей стороны я хочу добавить, что, к сожалению, да, мы имеем ту ситуацию, когда мы не в состоянии обеспечить всех, да, и обеспечить всех в полной мере. Вы понимаете, полдела это практически не дело. То есть мы берем сейчас адресную помощь именно конкретным подразделениям, которые находятся на территории Сумской области, конкретно в городе Шостка, конкретно в городе Сумах. То есть вот Сумы занимаются сейчас обеспечением сумских частей, Шостка занимается обеспечением шостинских частей. Ресурс у нас очень ограничен. Вот. Но, конечно же, мы будем сотрудничать, обмениваться опытом, обмениваться там экипировкой, если надо выручать друг друга. Без этого никак нельзя. То есть, ну, какая-то координация должна существовать. Дякую вам усім за розмову. Час ефіру вичерпано. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.